Четверта школа з самого ранку прикрашена різнокольоровими вивісками, картинками та навіть обладнана спеціальна фотозона. Тут вже святкують День вчителя. На стенді «Наша гордість» розміщені портрети найкращих вчителів школи. Серед них і Лариса Качан. Жінці 82 роки, а вона й досі проводить заняття. За словами її учнів, з вчителькою завжди цікаво. Вона закохує в англійську мову, до неї хочеться бігти на уроки. Вона вчила у нас до 9 класу, потім у нас була інша вчителька, але ми дуже часто з радістю згадуємо її уроки і заходимо до неї в гості. Вона дуже гарно вміє преподносити матеріал та дуже гарно вчила нас. Ми завжди розмовляли англійською, це мені дуже подобається, що майже всі уроки проходять на англійській мові, тому це гарна практика. Сама ж пані Лариса розповідає, англійську викладала не завжди. Спочатку була вчителем російської мови та літератури. А потім вирішила зайнятися саморозвитком і вивчила інгліш. А на роботу у школі її ще в дитинстві надихнув власний вчитель. І був такий вчитель, якого називали сучасний Макаренко, Яковлєв Іван Іванович. І ця людина на мене дуже великий вплив зробила. І тому я вирішила стати спочатку вчителем російської мови і літератури, тому що дуже поважала цю людину. Ну, а потім, оскільки англійська мова – це мова всіх освічених людей, і я вирішила, що буду ще вивчати і англійську мову. Напередодні свята Лариса Іванівна приймає вітання не лише від своїх учнів. Хочемо подякувати та привітати всіх вчителів міста Запоріжжя. Напередодні Дня вчителя жінці бажали гарних та слухняних учнів і цікавих занять. Пропрацювати 60 років вчителем і залишатися от такою людиною з таким стержнем. Ви бачили, вона з палаючими очами і досі вкладає в учнів і любов до наук, до знань. І мені хочеться побажати, щоб ми Ларису Іванівну ще бачили довго-довго років саме вчителем у цій школі. Працювати у цій школі ще не один рік мріє і сама вчителька. Каже, давно вже вважає четверту школу своїм домом, а її працівників та учнів – великою родиною. Яна Потоцька, Володимир Кіт, телеканал «Зет».